Додому з медалями повернулися бадмінтоністи Дніпра. На міжнародних змаганнях у Харкові наші спортсмени Данило Боснюк і Євгенія Паксютова здобули бронзові медалі у змішаному розряді. На шляху до нагород представники Дніпровської школи бадмінтону перемогли суперників із України, Німеччини та Індії. Із новоспеченими призерами престижного міжнародного турніру зустрівся наш В'ячеслав Куліш. У чвертьфіналі змішаного розряду дніпровській парі Данило Боснюк і Євгенія Паксютова протистояли одній з фаворитів змагань – досвідчений дует з Індії. Проте бадмінтоністи з Дніпра показали характер і вирвали важку перемогу у двох партіях – 30-29 і 21-12. Це було незабутньо, діляться спортсмени. Впечатлення найкраще, особливо після гри з індусами, коли ми грали за ВХ-4. В первой партии мы выиграли со счетом 30-29, то есть это максимальный счет. Нам повезло, что Даня добил соперницу в глаз, и мы забрали последнее очко благодаря этому. Ну а дальше вторую партию стабильно выиграли. Далі на півфіналій стадії змагань дніпряни зустрілися з бадмінтоністами із Німеччини. Гра була рівна, проте на вирішальну третю партію не вистачило сил, зізнається Данило Боснюк. Впечатлення залишились двоякі, тому що много чого вийшло. Ну, проіграв одиночку за вихід в 4. Вот, но зато в міксі попав в четверку сильніших і проіграли в опорній боротьбі за вихід в фінал. На міжнародному турнірі у Харкові дніпровські бадмінтоністи змагалися із представниками країн, які вважаються елітою світового бадмінтону – Малайзія, Індія, Німеччина. Тому бронза у міксі – це не тільки досягнення, а й безцінний досвід, кажуть тренери. Порадував Даня Боснюк, показав хорошу ігру. Да, він проіграв індусу, який став перший. Ну, игра была очень хорошая, и он замечательно сыграл и микс с Евгенией Паксютовой. Поэтому эти две категории, конечно, нас очень порадовали. Проте спортсменам ніколи спочивати на лаврах. Не встигнув повернутися з одних змагань, бадмінтоністи почали підготовку до нових випробувань. Вже за тиждень Данило Боснюка і Євгенію Паксютову чекають міжнародні турніри у Польщі та Франції. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».